Усім доброго дня. Проектна робота дослідження та моделювання самовідновлювального термозапобіжника за допомогою Sidors API. Роботу виконав студент групи КН-308 Маруся Колег. В ході даної роботи ми розберемо опис вибраної деталі, її моделювання, проведення математичних досліджень, теплового аналізу, а також створення користувацького інтерфейсу для роботи з деталлю. В якості обраної для даної проектної роботи деталі слугує самовідновлювальний термозапобіжник. Роль даного запобіжника в системі полягає у запобіганні перегріву приладів, під'єднаних до системи, шляхом пропускання струму через сплав сенцевої пластини, що, деформуючись, розмикає коло під час непередбачуваних навантажень. Для виконання даної роботи були використані такі ресурси, як SolidWorks, Visual Studio, MATLAB та FlexSim. Моделювання вибраної деталі здійснювалося в середовищі SAPR SolidWorks. В якості системи для параметризації та застосування макросів слухав користувацький додаток на мові C-Sharp в середовищі Visual Studio. Нижче ви можете побачити зовнішній вигляд даної деталі. В дослідженнях, пов'язаних з даною деталлю, потрібно розуміти, що при серійному виробництві даного вироду слід враховувати значення напруги, потужності та теплоємності матеріалів, з яких безпосередньо складається термозапобіжник. Для цього в середовищі MATLAB була побудована симуляція, що налаштовується користувачем для перевірки тих чи інших параметрів деталі. Графічний інтерфейс даного застосунку у MATLAB ви можете бачити в себе на екрані. Проведення теплового аналізу є, напевно, найголовнішим елементом дослідження мого продукту. Здійснюється даний аналіз за допомогою імітаційного моделювання SolidWorks Simulation. В якості значень параметрів потужності та розсіювання тепла я обрав значення, отримані у минулих дослідженнях, а саме MATLAB. Проведення теплового дослідження виглядає наступним чином. Створення користувацького інтерфейсу для роботи з деталлю стало останнім кроком для автоматизації роботи з деталлю. В якості середовища для розробки я використав Visual Studio. Додаток був розроблений на мові програмування C-Sharp за допомогою SolidWorks DLL. Даний графічний інтерфейс додатку ви можете бачити в себе на екрані. Тож, які можливості даного графічного інтерфейсу? Даний графічний інтерфейс може проводити усі попередні дослідження, проте вони будуть повністю упорядковані користувачеві. Також завдяки автоматизації ми можемо в будь-який момент змінити їх чи повернутися до минулого інтерфейсу. Даний інтерфейс здатен параметризувати деталі мого запобіжника та передбачати усі можливі зміни в його будові. Якщо говорити коротко, даний застосунок є зручним інструментом для роботи з предметом даного дослідження, а саме самовідновлювальним термозапобіжником. Далі ми перейдемо до візуалізації. Першим графічним інтерфейсом для роботи з даним дослідженням став графічний інтерфейс, розроблений на базі застосунку MATLAB. Саме в даний графічний інтерфейс дозволяє нам оцінити температуру даного запобіжника в залежності від вхідної напруги. Так само, дана програма обчислює вихідну потужність за Кірхгофом, яка буде нам потрібна в наступних дослідженнях. При запуску даного застосунку користувач має обрати напругу вхідну, яка потенційно буде проходити крізь наш термозапобіжник, а також вибрати граничне значення температури, яке буде властиво нашому запобіжнику. Для дослідження ми оберемо температуру в 100 градусів Цельсія. Після здійснення вимірювань ми можемо бачити графік зросту температури від напруги. Так само у нас є невеличкий індикатор, що позначає спрацювання чи не спрацювання даного термозапобіжника в залежності від вхідної напруги. Окрім цього, нам доступна вихідна потужність за Кірхгофом. Для чистоти експерименту я пропоную збільшити напругу для того, щоб спробувати активувати датчик спрацювання термозапобіжника. Отже, напруга в 300 вольт для термозапобіжника з максимальною температурою в 100 градусів буде активовувати наш термозапобіжник. Як ми можемо бачити, при напрузі в 300 вольт наш термозапобіжник буде нагріватися до 144 градусів. Наступним важливим елементом розробленого мною застосунку став застосунок на базі SolidWorks DLL, а саме застосунок, розроблений на мові C-Sharp для Visual Studio. Даний застосунок, використовуючи всього два об'єкти з SolidWorks DLL, а саме процесу SolidWorks у операційній системі та активної деталі, яка використовується SolidWorks, здатен розпізнати розміри тієї чи іншої деталі, також змінити його значення,
а також повернути їх до попереднього стану, що дозволяє уникнути помилок чи небажаних змін в зміненому проєкті користувачем. Немаловажливою річчю тут так само будуть макроси, адже макроси дозволяють нам найбільш ефективно впливати на деталь. Макроси, що ви бачите перед собою, відповідають за збір та розбір нашої деталі. До цього ми перейдемо трішки пізніше. Даний застосунок виглядає наступним чином. Давайте пройдемось по його функціоналу. Дані дві клавіші відповідають за збір та розбір деталі. Ці три клавіші відповідають за те, аби створити вибрану деталь, під'єднатися до вже існуючої чи вийти з програми. Центральна частина даного застосунку відповідає за параметризацію деталі. Останні три клавіші відповідають за оновлення значень деталі, повернення їх до попередніх значень, а також проведення теплового дослідження. Поглянемо на функціонал даного застосунку. Натиснувши клавішу Execute Macro, SolidWorks створить вибрану мною деталь. Для прикладу, це була свинцева пластина, що деформуючись активовує термозапобіжник або ж розмикає коло. Натиснувши клавішу Connect to SolidWorks, ми зможемо побачити, що параметризовані значення даної деталі заповнюються в нашому API. Давайте перевіримо їх правильність. Як ми можемо бачити, значення дійсно зійшлись. Наступним нашим кроком буде зміна будь-яких значень. Давайте змінимо висоту та товщину даної деталі. Як ви можете бачити, усі зміни застосувались, та дійсно API має повний доступ до будь-якої деталі в нашому проєкті. За бажанням ми можемо повернути усі зміни, що були створені користувачем. Тепер перейдемо до маніпуляції деталі безпосередньо макросами збору та розбору. За допомогою даних макросів користувач може більш чіткіше визначити структуру даної деталі, її розміри, а також взаємодію кожного його елемента. Останнім кроком буде проведення теплового дослідження даної деталі, що буде здійснюватись користувачем. Перейдемо до дослідження. При виклику вікна дослідження ми можемо побачити безліч параметрів, які можуть змінюватись безпосередньо самим користувачем. Проведемо дослідження, отримуючи результати з минулого застосунку MATLAB. Натиснувши кнопку «Провести дослідження», ми бачимо, як кожен макрос безупинно працює задля того, аби додати нові елементи в ліве контекстне меню термічних завантажень даного процесу. По завершенню роботи макросів ми можемо бачити термічне дослідження, яке отримав користувач. За бажанням, температурну шкалу з кельвінів ми можемо змінити на градуси Цельсія. Саме так і проводиться взаємодія користувача з об'єктом даної системи, а саме самовідновлювальним термозапобіжником. Усім дякую за увагу та до побачення!